Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. На Дональда Трампа скоєно замах з вогнепальної зброї. І сталося це в суботу, коли ми під час Євхаристії слухали наступний уривок Євангелія. Хіба два горобці не продаються за Асарія, проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви цінніші за безліч горобців. Матея 10, вірші 24 по 33, це повний текст, там, власне, містяться ці слова. Трамп – це ще той горобець, і цим разом Бог помилував, думаю, не тільки його, але також багато інших горобчиків. Зокрема, думаю про багатьох, про тисячі ненароджених дітей, бо як би не було в останніх місяцях позиція, пролайфівська позиція Трампа дещо послабилася, тим не менше він значно-значно більше ближчий до християнської точки зору, ніж його опонент пан Джо Байден. Отже, пан Дональд Трамп під час мітингу, який проходив у Пенсильванії, був пораненим і був евакуйований, звісно, службою охорони. Стрілець Томас Меттью Крукс, 20-річний хлопчина з Пенсильванії, власне, був ліквідований снайпером Secret Service. Цей замах, мабуть, є одним з найповажніших замахів з 1981 року, коли то жертвою замаху був не хто інший, як Рональд Рейган. І зрозуміло, що така подія не є пересічною для геополітики. Наперед зазначу, що я не є трампоманом, я є романом. На його місці, на місці цього кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки, мені хотілося б бачити більш когось притомнішого, ну і, можливо, більш католицького. Тим не менше, якщо розглядати Трампа і Байдена зі світоглядної точки зору, то протестант Трамп значно більше є католиком, ніж католик Байден. Хоча останнім часом, власне, так як я вже згадав, послабилася його позиція в питаннях захисту зачатого життя. Ну і щоб остаточно вже вас вивести з рівноваги, то ще я не вважаю Трампа агентом Кремля, хоча деякі дії його можна було б так розглядати, ну і безумовно вони були трохи шкідливими. Так чи інакше, неможливо не зауважити, що якісь кола з великою детермінацією, своєрідним фанатизмом намагаються не допустити пана Трампа у президентське крісло Сполучених Штатів Америки і готові на все, навіть на організацію ось такого замаху. Вороги Трампа не зупиняються ні перед чим. Йому оголосили імпічмент, арештували, засудили, зображували у вигляді Гітлера, як це зробило видання The New Republic минулого тижня. Ну і тепер намагалися вбити з вогнепальної зброї. Ну, бо звісно, як ще можна поступити з отим новим Гітлером? Всі ці дії якби укладаються в логічний ланцюжок. Що саме так заважає противникам Трампа? Думаю, що для цього варто було би зазирнути у його передвиборчу кампанію. Республіканці обіцяють закрити кордон, знищити наркокартелі, зупинити інфляцію, відмовитися від расового, гендерного порядку денного – депортувати нелегалів. Весь документ займає 16 сторінок, платформа має якихось 20 розділів. Ось пункт, який варто підкреслити. Переклад подаю за паном Сергієм Чаплигіним. Посилання на його Facebook-сторінку в описі під цим відео. Ось пункт перший. Закрити кордон та зупинити вторгнення мігрантів. Провести найбільшу в історії США операцію з депортації. Звісно, такий пункт не може не викликати хвилювання джентльменів-глобалістів. Ясна річ. Думаєте, таких немає? Напишіть в коментарях. Далі маємо пункти, пов'язані з економікою, покінчити з інфляцією, зробити США домінуючим виробником енергії у світі, зупинити аутсорсинг та перетворити Сполучені Штати на виробничу наддержаву, велике зниження податків для працівників. Звісно, це звучить трошки популістське, але далі знову маємо важливий пункт, який зачіпає багато світоглядних питань. Захист нашої Конституції, прав та основних свобод, включаючи свободу слова, свободу релігії та право зберігати і носити зброю. Восьмий пункт. Запобігти Третій світовій війні, відновити мир в Європі, на Близькому Сході та побудувати великий щит протиракетного захисту над всією нашою країною.
11-й пункт. Відбудувати наші міста, зокрема Вашингтон, знову зробивши їх безпечними, чистими та красивими. Ну, звісно, популізм. Зміцнити та модернізувати наші збройні сили, зробивши їх найсильнішими та найпотужнішими у світі. Зберегти долар США як світову резервну валюту. Соціальне забезпечення та медичне обслуговування залишити без скорочень, зокрема пенсійний вік. Далі, скасування мандату на електромобіль. Та скасування дорогих і обтяжливих регуляцій. Ну і далі знову маємо воістину шокуючі пункти. Зменшити федеральне фінансування будь-яких шкіл, в яких нашим дітям поширюють критичну расову теорію, радикальну гендерну ідеологію та інший недопустимий расовий, сексуальний або політичний вміст. І 17-й пункт. Приготуйтеся, будь ласка. Не допускати чоловіків у жіночий спорт. Уявляєте собі, чоловікам буде заборонено брати участь у жіночому спорті. Слухайте, ще б 30 років тому, якщо б якийсь політик написав такий пункт у своїй програмі, то люди би думали, що він чимось отруївся в якомусь генделику. Ну, бо ж логічно і очевидно, що чоловіки не можуть брати участь у жіночому спорті. Очевидно, для здорового глузду, але не для гендерної ідеології. Вже є багато випадків, коли чоловіки почали вважати себе жіночками і брати участь в жіночих змаганнях і, очевидно, перемагати. Чому? Знову скажу тут воістину шокуючу правду в наш час. Бо чоловіки переважно сильніші. Але нікому про це. Наприклад, один такий чолов'яга почав брати участь в боях без правил UFC і калічив жінок. Ну, я не знаю, де були в той час феміністичні організації, чому вони не алярмують, що вся ця ідеологія калічить жінок. Далі, це не поодинокий випадок, я пам'ятаю теж випадки, до речі, в Сполучених Штатах Америки, коли чоловіки вважали себе жінками і вигравали перші місця в легкій атлетиці, там, в бігу там, з перешкодами і так далі, і так далі. Ну, добре, одним словом, пан Трамп хоче покінчити з цим абсурдом і, звісно, я підтримую ці починання. 18-й пункт. Депортувати про хамасівських радикалів. О, це добре. І знову зробити наші кампуси, коледжі безпечними та патріотичними. Забезпечити контроль над виборами, включаючи голосування, верифікацію виборів, паперові бюлетні та підтвердження громадянства. Ну, думаю, тут пан Трамп все ж таки зробив висновки з попередніх виборів, коли, ну, безсумнівно, є зараз докази, що було багато-багато впливу з боку інших держав. Об'єднати нашу країну, виводячи її до нового та рекордного успіху. Ну, звісно, це теж таке популістичне дещо гасло. Так, якою буде постава Дональда Трампа щодо України, поки що важко сказати, але отой мирний план, який представили два колишні радники президента Трампа і який запевнював допомогу з боку Сполучених Штатів Америки лише за умов, якщо Україна розпочне перемовини з ЕРФІЄю, він не був схвалений самим Трампом, ну і слава Богу, пан Дональд Трамп від нього відхрестився. В кожному разі з паном Трампом потрібно розмовляти, лобіювати нашу українську точку зору, з ним потрібно рахуватися. А статті про євангельський пояс навколо Європи, ну, потрібно було писати років 7 тому, а не цього року. Ну і не займатися такими деструктивними документами, як Стамбульська конвенція. Ну що ж, поживемо, побачимо, а Дональду Трампу бажаємо швидкого одужання і навернення. Скажу відверто, що якщо б мене хтось підстрелив у вухо, хотів, звісно, в голову, але потрапив у вухо, то я сприйняв би це як певний Божий знак, що Бог закликає мене до обрізання вуха, так як пророки казали, тобто до уважного слухання волі Божої, до зайняття чіткої позиції на боці Господа Бога і до навернення. Дякую, друзі, за увагу. Дякую також вам за підтримку цього YouTube-каналу. Цю підтримку я скеровую на підтримку наших воїнів. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі під відео є відповідні реквізити. До нових зустрічей. З Богом!